У Миколаєві стартував чемпіонат України з греко-римської та вільної боротьби серед спортсменів з вадами слуху. Протягом 3 днів спортсмени борються не тільки за медалі, але й за путівки на прийдешній чемпіонат світу. На всеукраїнську першість з греко-римської та вільної боротьби серед кадетів і юніорів із вадами слуху приїхало 49 спортсменів із 10 українських областей. Миколаїв традиційно приймає подібні змагання, розповідають організатори. Тут прекрасна база, підготовлена суддівська бригада. Один із суддів, Георгій Петков, сам тренер з вільної і греко-римської боротьби. Зі спортсменами із вадами слуху працює вже більше 20 років. За цей час виховав чемпіона та призерів Дефлімпійських ігор Віталія Корепанова, Ігора Марченка та Віктора Антипенка. У регламенті поєдинків борців із вадами слуху, каже, жодних особливих правил. Єдина відмінність – у роботі суддів. Якщо некоторі свісток не слышать, от їх обов'язково треба дотронутися, свісток дати, і плюс ще дотронутися, це саме, об'ясню, що там, це треба робити, то не треба робити, це саме. Так що, а остальне все, вони вже дорослі ребята, вони самі вже знають правила. Миколаївщина на змагання виставила 9 спортсменів, 4 кадети і 5 юніорів, розповіла директор Миколаївської дитячо-юнацької спортшколи для осіб з інвалідністю Алла Черевко. Для нас ці соревновання дуже важливі, тому що одна із задач школи – це підготовка резерву в збірної команди України по видам спорту, в частності по боротьбі. Наші ребята, от, в частності Янков Дима, Довзі Олексій, ці ребята, которые уже на, ну, как говорится, в составе молодежной сборной. Но они от соревнования к соревнованию должны доказывать, что они сильнейшие. Борются спортсмены не только за медали, але насамперед за путевки на чемпионат світу. И відбір, за словами судей, будет дуже суворим. Мы только отбираем самых лучших, самых техничных. Не имеет значения, что он первое место, но мастерство низкое, мы таких не берем. Мы берем таких высоких классов, там, которые часто участвують серед здорових спортсменів. Стартував чемпіонат сьогодні з поєдинків греко-римської боротьби. 2 наступні дні. Боротьба вільна. Імена усіх переможців стануть відомі 14 травня. Кращі представлятимуть Україну на чемпіонаті світу вже у липні. Тетяна Коранківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».